Подружжя Віри та Юрія Наконечних з Філадельфії – яскравий приклад справжнього патріотизму. А ще вони давно цікавляться українським мистецтвом. Всім українцям, діаспорі, чи це в Америці, в Канаді, будь-де, бракує чогось. І це щось, чогось, що бракує, це саме є та Україна. Яка вона не є обшарпана, несправедлива, але, як я все кажу, то одинока, яку ми маємо. І тому нас тягне до того, і тому ми пропагуємо українство взагалі, українське мистецтво, культуру, спорт український в американському світі, щоб в дальшому терміні, в дальшому розумінні воно допомагає Україні. Починаючи з 1992 року, пан Юрій керує україномовною радіопередачею у Філадельфії та є засновником програми «Українська книга Україні». За 20 років своєї громадської праці він зібрав і передав на батьківщину більше десятка тисяч книг. Зараз вони знаходяться у різних установах – школах, бібліотеках, ліцеях, осередках і товариствах. Більше 40 видань пан Наконечний подарував також Національному музею Гуцульщини і Покуття. Старші люди помаленьку відходять. Не всі діти цікавляться українською книжкою. І буває таке, що цінні книжки, старі книжки опиняються на смітниках. Я якраз почав акцію в тій місцевості, де я живу, в Філадельфії, і ніби і поза Філадельфію, оголосив людям, що я збираю книжки, які я хочу переслати в Україну. І до сьогодні я вже вислав біля 14 тисяч книжок в Україну. І це не тільки в Західній області, але найбільше в Східній області, включаючи Крим. Віра Наконечна займається реконструкцією українського народного одягу. Викладає в студійному осередку української культури при Меннор-коледжі у Пенсільванії. Щороку приїжджаючи в Україну, вона завзято збирає інформацію про українську минувшину. Цього разу пані Віра приїхала з особливою метою. Я якраз готуюся на виставку головних уборів в нас в Америці. І якраз приїхала хай доповнювати дані вінки, вишукую по музеях, по фондах, знаєте, хай там представити старовинність і представити те, що колись було, бо тепер то дуже такі цікаві речі діються, а я якраз хочу ту старовинність показати. Зустріч з емігрантами відвідало багато шанованих гостей. Вітали подружжя Наконечних, директор музею Ярослава Ткачук і начальник Головного управління культури і туризму Івано-Франківської ОДА Володимир Федорак.